В Європарламенті розпочався Український день. У Брюсселі під патронатом президента Мартіна Шульца проходить конференція «Україна як тест на європейську солідарність». Там обговорюють ситуацію в державі на тлі російської агресії, шляхи вирішення проблем біженців і реформування України у рамках угоди про асоціацію. Виступлять президент Європарламенту Мартін Шульц, депутати Елмар Брок та Ребека Хармс, європейські політологи, волонтери з України, Польщі, Литви та Німеччини, а також лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров.